Одеському обласному господарському суді зранку шукали вибухівку. Під час роботи вибухотехніків та кінологів евакуювали приблизно 300 осіб. Зазначив, в поточному році це вже четверте повідомлення про мінування цього суду. У минулому їх було з 30. 10 годин 5 хвилин надійшло повідомлення на 102, по лінії 102, про мінування будівлі господарського суду Одеської області. Внаслідок чого була проведена евакуація працівників та відвідувачів суду, була призупинена робота Одеського південно-західного апеляційного господарського суду та господарського суду Одеської області. Були проведені заходи щодо перевірки будівлі на вибухонебезпечні предмети. Проведена, нічого підозрілого не знайдено. Робота суду відновлена.